Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Всі протези нижніх кінцівок та верхніх тягової дії виготовляють на Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві. 20 тонн сміття за 4 роки зібрав та переробив вінницький екошатл. Як допомагає екостанція оборонцям, розкажемо. 220 тварин безкоштовно вакцинували та стерилізували ветлікарі мобільної бригади «Чотири лапи України» в Ладижинській громаді. Понад 200 військових та 400 цивільних за майже 2 роки пройшли протезування у Вінницькому казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві, розповів його директор Валентин Салманов. Протезують усіх, хто цього потребує. На сьогоднішній день ми виготовляємо усі види протезів нижніх кінцівок. Це протези стопи, протез гомілки, протез стегна, парна ампутація гомілки, стегна і протези верхніх кінцівок тягової дії. Коли ти плечем робиш тягову дію, і протез руки він закривається або відкривається. Зліпок для кускоприймача виготовляють для військовослужбовця Анатолія Наказнюка. Чоловік родом із Ладижина. Суспільному розповідає, поранення отримав 21 серпня неподалік Кліщіївки. Воював у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Виходили з позиції, став на ліпісток, підірвався і пацани винесли. Я 12 годин був в турнікетах, тобто я їх там спускав, все, найбільше вже. То, що її так от відріжуть, я вже знав це 100% вже там, навіть, сразу ж. А от щоб сюди, я в Дніпрі сразу проснувся, сразу це піднімаю до лісі, їду. Далі 2 місяці лікування перед протезуванням. Негатив майбутнього куксоприймача ліпить технік-протезист Андрій Томчук. Каже, його завдання максимально точно підлаштувати ковпак під куксу Анатолія. Якщо це не врахувати, він буде по... Протез буде занадто вільним, або буде муляти. 7-й рік на протезі мешканка Бершаді Інна Філаткіна. Розповідає, у 20 років їй діагностували онкологію. Міксоїдна саркома, м'яких тканей, кісток. Прийшлося ампутувати. Боялася, переживала, плакала. Але довелося, жити захотілося більше. Каже, протез не заважає їй жити повноцінно. 2 роки тому Інна народила донечку. Я хотіла дитинку, я люблю дітей, це була моя мрія, це, можна сказати, так була ціль, щоб була дитинка. Так заставляє жити і не думати про те, що було колись. Вона розуміє, що ось мами немає ножки, вона переживає, вона допомагає. Зранку вона встає, дає ножку, мама на ножку, вдівай, йдемо. Раз на півроку куксоприймач змінює. Кожних 3 роки їй виготовляють новий протез. Усе, каже, безкоштовно. Протезування та реабілітація пацієнта триває до 3 місяців, адже процедура багатоетапна, каже головний лікар підприємства Володимир Данилюк. Спочатку ми виготовляємо протез тренувальний. Його задача – відновити навики ходьби, побачити недоліки, які є, підготувати куксу, і після того ми виготовляємо основний протез 4-го класу мобільності. Колінні суглоби, стопи та металеві основи закуповують за кордоном, зокрема у Німеччині, Сполучених Штатах та Японії, розповідає директор закладу Валентин Салманов. Вартість виготовлення покриває держбюджет. Військовим держава гарантує протези дуже хорошої якості і хорошої групи мобільності, такої як 4-та група мобільності, де колінні вузли починаються від 150 тисяч і до мільйона і далі. Віталій Бондарєв, Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниця. 122 людини госпіталізували у Вінниці, з них 95 з підтвердженим діагнозом гепатит А, серед них 20 дітей. 4 людини, серед яких одна дитина, вже відпустили додому. Перший спалах гепатиту А в області зареєстрований 16 жовтня. Про це Суспільному розповіла заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. 122 пацієнти було в стаціонарах, це 4 наших базових заклади, які розташовані в місті Вінниця, 2 дитячих, 2 дорослих, і 95 пацієнтів мають вже підтверджений методом імуноферментного аналізу, тобто вони мають підтвердження гепатиту, інших 27 пацієнтів, вони мають клініку, мають епіданамнез, який підтверджує цю хворобу, але їх результати досліджень ще в роботі.
роботі, сьогодні на вечір ми будемо мати результат. Всі пацієнти, і діти, і дорослі, мають середньоважкий перебіг. На щастя, важких пацієнтів, які потребують реанімаційних заходів, реанімаційної підтримки немає, але пацієнти з гепатитом А мають отримувати лікування відповідне і спостереження медичних працівників. Лікування направлено на зняття інтоксикації і для жарозниження, для зниження таких симптомів, як нудота, блювота, диспепсія. У деяких є больовий синдром, мається на увазі біль в животі, частіше це діти страждають. І, безумовно, препарати, які підтримують і захищають печінку. Наразі через спалах гепатиту А у Вінниці створено робочі групи, які перевірятимуть підприємства «Вінницяоблводоканал» та мережі автоматів по розливу питної води. Приймають сміття і допомагають його сортувати. За 4 дні роботи до Вінницького екошатлу приносять 400 кілограмів непотребу. ПЕТ-пляшки, паперові горнятка, папір, макулатуру, пластик, жерсть, шуршик, алюміній, скло, розповідає волонтерка Анна Левченко. По об'ємах 5-тонна машина. Ми збираємо таку кількість сміття. І буває більше, буває менше. Еко-шаттл – це станція глибокого сортування сміття. Розташований він у дворі по вулиці Юності, 9. 4 роки тому його відкрили дві вінницькі школярки – Марія Ошовська та Інна Шевченко. Аби, кажуть, навчити містян бути екосвідомими і берегти довкілля. Нині сміття сюди зносять не лише мешканці прилеглих будинків, а й з усього міста. Дар'я своє везла із Замостя. Потрошки буду привчати себе до сортування на пластики різні і скло. Кожен має починати з себе, тому що маємо робити чистіше світ. Перед тим, як принести сміття до шатлу, вінничанка Альона Осельська каже, вдома його вимила і висушила. Хочу сама почати сортувати, тому зацікавилася цією темою. Ми цим всім потім далі живемо, дихаємо. Все це забруднення, воно поглинається і водою, і в повітря, і ми це потім знову все споживаємо. Такий екошатл поки єдиний у Вінниці, каже Інна Шевченко. Сміття їм надсилають навіть поштою з інших регіонів. Нам присилають з Одеси, з Ужгорода, з різних міст України. Так, люди, які зацікавлені в цьому, які хочуть, щоб сміття дійсно правильно переробилося, вони присилають нам, і відповідно ми надалі його направляємо. Втілити цю ініціативу вдалося завдяки однодумцям, каже Інна. Приміщення під шатл віддала в користування приватна школа, що по сусідству. Ось такою будівля була до. Дівчата її відремонтували і розмалювали. Всередині облаштували 3 кімнати. У першій приймають відходи, у другій зберігають відсортоване сміття. Є і кімната відпочинку для волонтерів. Анна Левченко відповідає за логістику, їй 17 у команді рік. Серед її обов'язків – вчасний вивіз сміття зі станції і співпраця з переробними компаніями. Зазвичай просто сортують пластик, папір і там скло і так далі. В нас глибоке, мокре, брудне сміття не нести. Це все запах. Будемо брати приклад з Європи. Воно зберігається тут, зберігається довго. Це все має запах плюс. Ми співпрацюємо з компаніями, які вже одразу переробляють це все. Якщо сміття буде брудне, вони його не приймуть. Так само, як і ми. До нас приходять люди з брудним сміттям, ми кажемо, вибачте, йдіть додому, вимийте його, висушуєте, приносите до нас, і ми вже надамо вам наші послуги. За 4 роки у цьому екошатлі зібрали, посортували і здали на переробку 20 тонн сміття, каже співзасновниця станції Інна Шевченко. Частину грошей з переробки вторсировини спрямовують на розвиток і ремонт станції, решту – на допомогу ЗСУ. Почалося повномасштабне вторгнення. Ми спершу співпрацювали з ТРО з Києва. І так як у нас є дуже багато бляшанок, ми направляли, щоб робити коктейлі Молотова. Ми також активно донатимо і робимо збори. Ми вже купили 2 машини, купили, відремонтували, відправили на передову. Також збирали білизну постільну для бійців, які на реабілітації. Нині у команді «Екошатлу» 23 волонтери. Працюють позмінно. Відходи приймають у 2 і 3 вихідні місяця з 12 до 18 години. До своєї ініціативи запрошують доєднатися й інших. Сортуючи, люди наближають нашу перемогу, тобто це не тільки добре для екології. Хочу, можливо, в майбутньому доєднатися до їхньої організації і стати волонтером. Ірина Хохотра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
220 тварин за 3,5 тижні вакцинували та стерилізували у Ладижинській громаді. Про це Суспільному розповів ветеринарний лікар товариства «Чотири лапи Україна» Дмитро Чорнецький. Перші 3 тижні ми робили акцент на безпритульних тварин, на саме безпритульних собак вулиць міста. З 4-го тижня ми вже робимо акцент на домашніх тварин, але тим людям, які не мають змоги прооперувати самі. Асистентка ветеринарного лікаря Ірина Шевцова готує собаку до операції. Каже, тварина вже під дією анестезії. Йде підготовка тварини до операції. Це в нас кубель, будемо каструвати. Зараз ми вкололи вакцину від сказу, протизапальне, вітаміни та антибіотик. Зараз будемо брити вушко та ставити кліпсу. Встановлена кліпса – це ознака того, що тварина простерилізована, і за номером можна дізнатись, де, коли і яку вакцину отримала, каже Ірина Шевцова. Тварин після операції переносять до спеціальної кімнати. Тут вони відходять від наркозу, розповідає доглядальник за тваринами у післяопераційний період Іван Стручалін. Вони тут перебувають в очікуванні до операції. Потім асистент зі мною робимо анестезію, колимо наркоз. Після цього я заношу собаку на операційний стіл. І після операції приношу назад уже в нову застелену чисту клітку. У команді мобільної бригади працює 6 фахівців – лікарі, асистент, доглядальник та ловці тварин. Разом із місцевими зооволонтерами останні виїздять на вилов собак чи котів, каже Олександр Луцишин. Я насамперед ловлю собак, я їх забираю, везу сюди на базу, наші лікарі їх оперують, стерилізують, вакцинують, і я потім контролюю, щоб ці собаки поїхали назад. Тобто я їх вивожу на те місце, де я їх забрав. Ці будуть стерилізовані, вони будуть жити, охороняти територію і інших пускати не будуть. Крім того, ловці навчають місцевих зооволонтерів відлову безпритульних собак та котів для вакцинації та стерилізації, каже волонтерка Товариства захисту тварин Ладижинської громади «Лапа» Марина Червінко. Ми зараз навчаємось на ловців, тобто ми отримуємо від них практичний досвід, і сертифікати ми вже здали екзамени. Ми вже навіть ловили, я піймала вже 4 чи 5 собак. Зараз бригада поїде по іншим містам, а робота має продовжуватись. Всіх собак неможливо відловити. Саме місцеві волонтери спочатку вийшли на товариство «Чотири лапи Україна» з проханням простерилізувати собак та кішок їхньої громади. Згодом з ними зв'язалася місцева влада. За умовами вона надала житло, харчування та місце для перебування тварин. Всі маніпуляції безкоштовні. Стерилізують тварин у такому автомобілі. За препарати та роботу лікарів сплачує австрійський фонд «Форповс». В яке б місто ми не приїхали, завжди знайдеться для нас робота. Адже люди дуже часто привозять в місто з будь-яких різних сел, вони випускають цих тварин і, відповідно, вони починають розмножуватись, з'являються цуценята, цуценята виростають. І, тобто, це замкнуте коло, з яким потрібно боротися. У Ладижинській громаді команда працюватиме до кінця тижня, каже ветеринарний лікар Дмитро Чорнецький. Далі вирушать до Тульчина. Там стерилізуватимуть та вакцинуватимуть тварин та ділитимуться практичним досвідом зі студентами ветеринарного коледжу. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1904 прізвища. Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах.